Наймасштабніші протести в Польщі за останні кілька десятиліть. На вулиці виходять не лише жінки, а загалом молодь. Вони протестують проти драконівських законів щодо абортів. Аборти в Польщі будуть заборонені, навіть якщо ембріон з вадами розвитку і новонароджений, ймовірно, помре одразу після пологів. Жінок зачепило те, як нахабно держава відбирає в них їхні права. Я жінка, я мати, я маю доньку і вважаю, що я тут не тільки заради себе, але й заради моєї доньки, аби її майбутнє було кращим. І я вважаю, що це важливо для всіх, хто живе у Польщі. Ось чому я тут. Я ніколи не брала участі у вуличних протестах, але відчула, що мушу. Ніколи так сильно не відчувала, що хтось просто сміється мені в обличчя. Я з католицької родини і мушу боротися з тим, що думають про все це мої батьки. Намагаюся говорити з ними, тому що в мене таке відчуття, немовби наше суспільство багато років вражене жахливою хворобою. Марта Лемпарт з руху «Жіночий страйк», яка координує протести, каже, що жінки більше не хочуть бути милими. Тепер, пояснює активістка, вони вже навіть не цураються нецензурної лайки. Вульгарними словами жінки підкріплюють свої вимоги. Це відставка уряду та обмеження влади церкви. То теж важливо. Хочемо світського панства. Ми хочемо мати світську державу, яка не фінансує церкву і де релігія не викладається у школах. Але перш за все нам потрібна відставка уряду. Війна з правими консерваторами в нас триває вже 5 років. Підвищився лише її градус. Змінилася її скала і насилення. Але й польська влада додала градусу ескалації. Віце-прем'єр та лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський назвав опозицію та протестувальників злочинцями. Ви наражаєте на смертельну небезпеку багатьох людей. Ви злочинці, просто злочинці. Качинський закликав прибічників обороняти церкву та храми. Я ще раз повторюю, ми мусимо протидіяти цьому. Це обов'язок держави, але також усіх нас. Обов'язок усіх громадян. Ми маємо захистити польські церкви. Будь-якою ціною. Ми дійшли до стадії терору. Спочатку погрожував прем'єр Муравецький, тепер Качинський. Думаю, це ті, хто сам боїться. Люди це знають і будуть продовжувати протести. Поштовхом для протестів у Польщі стало рішення Конституційного суду. Він розцінив аборти навіть у разі виявлення у плоду дефекту чи важкого захворювання як порушення гарантованого у Польщі права на життя. І звузив право на аборт до мінімуму. Лише у разі загрози здоров'ю вагітної, або якщо вагітність стала наслідком зґвалтування або інцесту. У Польщі вже і так одні з найсуворіших законів про аборти. І офіційно робиться лише близько 1000 абортів на рік, виключно за діагностування важкої аномалії ембріона. Та водночас, за оцінками громадських організацій, в країні проводиться 100 000 нелегальних абортів. І у 98% цих випадків причина – аномалії в розвитку плода. Протестувальники вважають Конституційний суд кишеньковим. Багато експертів ставлять під сумнів і юридичну коректність вердикту. Влада відклала публікацію скандального рішення. Президент Анджей Дуда, аби заспокоїти ситуацію, запропонував ліберальніший закон про аборти. Він дозволив би переривати вагітність в разі аномалії ембріону, якщо, згідно з прогнозом медиків, немовля, скоріш за все, буде мертвонародженим. Час для компромісів минув. У жінок відібрали їхні права, і вони прагнуть їх повернути. Вони прагнуть більших прав. Червоні блискавки на транспарантах і масках символізують гнів жінок на чоловіків в уряді та церкві. Цікаво, що вперше в історії поляки виходять протестувати під час богослужінь і не зупиняються перед вандалізмом проти церковних будівель. На думку оглядачів, темою абортів влада намагалася відволікти увагу від прорахунків у боротьбі з коронавірусом. Пандемію не вдалося взяти під контроль. Тут налічують уже 25 000 нових інфікувань за добу. Експерти кажуть, що уряд прогавив другу хвилю і країні загрожує медична катастрофа, як навесні в Італії. Гостро бракує місць у лікарнях. На лазарети перелаштовують стадіони. І гострий дефіцит медперсоналу. ЗМІ навіть повідомляють, що Варшава на тлі коронавірусної кризи намагається переманити українських лікарів.
У Польщі чекають нових протестів. Жінки-страйкарки відновлюють загальнонаціональну акцію і закликали усіх небайдужих виходити на вулиці по понеділках, починаючи з 9 листопада. Тепер вони прагнуть вже не пом'якшення законів про аборти, а відставки консервативного уряду.